найкращому командиру України Олександру Михайловичу Поліщуку та найкращим героям 31-го та 32-го блоку. Слава тричі! Слава! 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 Аби зустріти хмельницьких героїв-нацгвардійців, подоляни чекали 50 днів. Саме стільки часу після чергової ротації хлопці захищали незалежність України на Луганщині. Тому ще задовго до приїзду бійців центральна площа міста замайоріла жовто-блакитними кольорами. Особливий день в наших душах, тому що повертаються ті, хто, не шкодуючи своїх сил душевних, фізичних, а інколи і свого життя, дарує нам світле майбутнє нашої країни. Серед 30 бійців, які повернулися на рідну Хмельниччину, більшість – молоді хлопці. Проте це не завадило їм виконати поставлені завдання і повернутися додому живими. Свого ще молодого, але вже героя 21-річного Олександра зустрічали дві бабусі. Ми дуже плакали, молилися Богу, просили, щоб він нам був здоровий, всі діточки, щоб були здорові, всі, що поверталися додому. Обличчя зі сльозами щастя, прапори, патріотичні гасла – такою атмосферою огорнули своїх героїв подоляни. Окрім рідних та близьких, подякувати хмельницьким бійцям прийшли і посадовці краю. Дякую за те, що ви є, за те, що ви робите. Ви справжні українські герої, історію пишете зараз ви, а не ми. Думаю, такі хлопці, як ви, на сьогоднішній день достойні тої поваги, яку ми вам висловлюємо. Низький вам уклін. Вдячності хмельничанам не бракувало і у самих хлопців. Низький уклін вам! Я стою перед вами на собі! Спасибо вам! Слава Україні! Чималу роботу для підтримки своїх героїв зробила військова частина разом із благодійниками. Оцим хлопчикам допомагали всім, що тільки могли. І бронежилетами, і одежею, і термобілизною, і продуктами. А саме головне – материнською молитвою. Допомога надавалася – це теплий одяг, тому що дуже зміни погодної умови прийшли. Та інша допомога, яка була їм потрібна на той час. Було важко, кажуть хлопці, однак відчували через сотні кілометрів любов та підтримку рідних. Надія Білова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.